Українка Марія, з міркувань безпеки назвемо її так, приїхала з Харкова. За її словами, потреби значні, бо тікали майже без речей з 10-місячною дитиною. Прийшла до хабу «Співдія». Нам порадили люди, які також звертались сюди по допомогу. Люди дуже об'єднались, допомагають, і це дуже добре. І добре, що є такі люди, які можуть нам допомогти. Що є такі центри, це дуже важливо. Найбільше, що люди просять, це їжа, ну тому що багато там приїхало людей з Маріуполя, з Мелітополя, які майже без коштів, і їм зараз дуже важко, і ми повинні їм допомогти. «Співдія» – це загальноукраїнська мережа волонтерських хабів. Тут переважно допомагають внутрішньо переміщеним особам та людям, які опинились в скрутних обставинах у зв'язку з війною, каже керівниця хабу Дарина Марченко. Наш штаб – це волонтери, які хочуть допомагати. Кожен день зростає кількість наших волонтерів, та ми дуже потребуємо волонтерів автоводіїв, які розвозитимуть ці посилки, тому що дуже багато людей, які не можуть приїхати на місце видачі. Для того, щоб заявка людини потрапила до нас, вона має зателефонувати за номером гарячої лінії 1545 або залишити заявку на сайті співдія.org.ua. Людина може обрати, що саме їй потрібно, з переліку на сайті та оформити запит. Вони містять контактні дані та фактичне місце проживання. Далі їм телефонують оператори кол-центру та узгоджують час доставки чи видачі на місці збору, розповідає волонтерка Дар'я. Телефонуємо, питаємо, коли ви зможете її забрати. Якщо це сьогодні, збираємо на сьогодні і збираємо потім людям, які отримуватимуть її пізніше. Гуманітарна допомога надходить до хабу з країн Європи та розподіляється між жителями Запоріжжя та прилеглих міст, що зараз не знаходяться в окупації. Голова складу Андрій Кисельов каже, іноді вдається доправити допомогу до окупованих територій. Новини на Суспільному. Запоріжжя.